Вітаю вас, шановні пані та панове! Квашена капуста – це класична страва не тільки на святковий, а й на звичайний стіл української кухні. Доступний, смачний та поживний продукт, неперевершений оригінальний смак та аромат. Тому квашену капусту люблять споживати будь-яку пору року. Відомо, що квашена капуста вважається національною стравою в багатьох країнах Європи та Азії. Особливо вона добре підходить в якості закуски під міцно-алкогольні напої. Капуста вважається дієтичним продуктом, тому що на 100 грамів має лише приблизно 20 калорій. Але при цьому вона містить багато кальцію, заліза, магнію, фосфору, натрію, цинку, тіаміну та вітаміни С, К, В4, Е, В9 та В6. Тому вважається корисною для організму людини. Ми можемо запропонувати вам квашену капусту від болгарських, румунських, польських та сербських виробників, а згодом, можливо, і з України. Це класична квашена капуста, капуста з моркви, смажена, капуста в соусі, з яблуками та навіть цілий квашений качан, якщо хочеться нарізати її самостійно. Зверніть увагу, що різні виробники пропонують різні види упаковки. Є капуста консервована в банках, пластикових контейнерах, типу пакет. В залежності від виробника розрізняється технологія виробництва, вага продукту та строки зберігання. Обирайте найкращі варіанти на свій розсуд та смак. Квашену капусту можна споживати як самостійну страву або в якості інгредієнту до салату та гарнірів. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.